Радіо НВ, година технологій на радіо НВ Тимур Філоненко та Максим Гребенек Мікрочіп Мікрочіп на радіон вете Мурфілоненко Максим Гребенек і знову п'ятниця. Друга половина дня. Це значить, що закінчення робочого тижня і підсумки it новин тижня. Теж у нас Ой, сьогодні. всім вітання. Тут. Я тепер завжди так буду розмовляти. Ну у нас сьогодні, як ми і обіцяли, взагалі в 2020 році у нас такі зміни йдуть. У нас. Вже й котрий раз не такий стандартний ефір, як е, минулий, але перед тим як ми почнемо, треба обговорити одну деталь: а саме презентацію Самсунга, так швиденько, е, на якій вразили мене це презентація Galaxy S20 лінійки і е, The Flip, так, якщо я не помиляюся. Що тебе вразило, Боксе? Мене вразила ціна взагалі на да все. Samsung вирішили, що ну, ми це... не... гірше за Apple, і ми можемо Н... навіть стартовий цінник ставити в тисячу доларів. І ну, це, розумієш, буде норм. Це, це ти дивишся на проблему з точки зору людини, яка не заробляє тисячу <с або <с дві доларів. Да, да. Я, би, я би так сказав, але не стримався перед цим. Ну, добре. А мене вразило те, як вони зробили такий класний твіст, от як в кіно люблять робити, коли під О, час презентації. Поворот. Е, до них вийшов оператор камери. З у нього був рукав спеціальний, на якому зазвичай тримається велика тяжка камера. Він підійшов до людини, яка виступала на сцені. І ця людина дістала е, з, цієї, з рукава угу. камеру Galaxy S20. чи Samsung Про, Galaxy напевно. S20, да, здається, Ультра, напевно. Угу. От, е, і вони. Відкрила нам інформацію, що вся презентація велася на телефони компанії Samsung. Відповідно, вони не використовували професійне відеосп... відеообладнання. Так а, ну, взагалі, якщо вам цікаво більш, більше вивчити цю це питання, на якраз на камерах зосередились в цьому разі Samsung і на Galaxy S20 на цій лінійці саме був такий. Ну, дуже акцент на них сконцентрований. Нам обіцяють зараз стократний зум. Я навіть не знаю, наскільки це можливо в такому телефоні фор-факторі, бо вони доволі такі тонькі. А воно не виглядає. Пі... От, от, я... Під час презентації коли вони, ж вони пишуть... показали, що типу можна піщинку на пляжі роздивитися, розумієш? Ну Маленький. я знаю, як це зробити. Знімаєш на Canon Mark 5D, <laughs> а потім кажеш, що ти це зняв. в як так? Постійно, Xiaomi так робить Твіттері. І потім каже: ми все публікуємо зі своїх телефонів Xiaomi, а потім опубліковано з цього з Apple девайсу. Ну так, в принципі, якщо хочете подробно почитати, то у нас є ці статті. На нашому журналі НВ. Техно Обов'язково заходьте. Колеги будуть раді. Якщо у нас така колаборація буде, вони приходять до нас. Ми приходимо до них. Чому б ні? А ще таке питання: за перше за 33 роки МВЦ сказали, що ні, все ми відміняємо свою виставку. Бо коронавірус, всі компанії почали відміняти свої презентації, свої стенди. А через те, що позачинялися на карантин їх заводи, і вони навіть напевно, не змогли зробити прототипів, і нічого було би показувати на цьому МВЦ, розумієш. Ну крім того, що Samsung зробила презентацію цього тижня, Xiaomi, як і обіцяла, також зробила, просто зробила не в рамках МВЦ. А, але насправді жартувати про коронавірус, ну, як минулого ми ми разу це ми, робили, ми... і було неправильно краще, ну вибачитись, да, все ж таки. Ну, ми вибачаємося, ми, звичайно. Да, так. Ми розуміємо, що це проблема. Так, да. Проблема, яка за собою Тягне призводить... певні наслідки, звичайно, звичайно. які ми також відбуваються та, і на ринку технологій. Тільки це мали на увазі. <кх> прав, прав. Uh, ось і ми хотіли б сказати, що останніми компаніями, які uh, відклали свої заявки на участь в НВЦ, були якраз uh, компанія Intel. І компанія Vivo. — які останніми прийняли нашу заявку на участь в нашій передачі заговорення. Саме так, саме так. І ми сьогодні а, вітаємо у нашій студії а, представників компанії Vivo, а саме національного тренера Євгена а, Вербового. Добрий день, Євгена. Добрий день. — І піар-менеджерку Наталію Череповську. Так, добрий день, добрий день. Дивіться, до ми довго хотіли раді, що ви а, до нас все ж таки так, дійшли. Вас ви я взагалі про компанію Vivo зараз. Ти напевно подумав про. Uh, про те, що на передачу я про те, що компанія uh, Vivo пішла на ногу, український ринок. вже давно. <с треба <с тут влаштувати файт гарний серед виробників, особливо Xiaomi. А то, як знаєш, звикли люди казати, «Топ за свої деньги. та й ховаєте. Тут потрібно трішки. Але останнє Вони, до речі, мені здається, після цього до нас не прийдуть. Диви перед тим як ми почнемо говорити, що вас привело на український ринок. Все таки, ось про коронавірус, багато компаній відмінили свої презентації. Кажуть, що одна з причин була так та ж саме у вас. Що з вашими потужностями у Китаї? А чи встигаєте ви робити телефони? Задовольняти наскільки... попит. Так, задовольняти попит. Наскільки це вас взагалі торкнулося на даний момент? Ми не плануємо ніяких глобальних задержок. тобто не факт, що це інформація фінальна. Но на данный момент мы работаем полностью в обычном режиме. Uh, то есть uh, все наши заводы, все сотрудники в главном офисе, все работают, все функционируют. Uh, поэтому мы рассчитываем на то, что все будет хорошо. А скільки у вас заводов? Uh, у нас четыре завода: два uh, из которых находятся в Китае, uh, один в Индии и один в Индонезии. В а, то в принципе ось. Uh... Перекидання якоїсь виробництва на ці заводи в Індонезії та в Індії допомогли вам не скоротити виробництво телефонів. Чи в Китаї теж все функціонує як і на нормальному заводі, Люди ходять на роботу, роблять телефони, і все нормально в цьому? Смотрите, так, да. то, що люди ходять на роботу це однозначно. Єдине, що ми здесь в Україні на даний момент не владеем детальной информацией, то есть как именно произошло перераспределение э, сил, как виходять есть ли какие-то э, ну, собственно, нужно ли того, що не можна тримати всі яйця в одній производство? Безусловно. Як Samsung пересунулась вчасно з китайського ринку до себе в Корею. Ну то так, так, так і є. От інші виробники, які також вчасно не тільки тримають. Все, Но, прості, всі і Latvolo, активи Ніхто ж не знав, просто війни робочого. Але це для цього і потрібно аналізувати і мислити наперед. Це ж є прогнозування. Ну так. Вони отримують великі гроші. І не думаю, що тисячу доларів це багато, як ми з тобою. До речі, так, і в більшість частини українців теж питання: дивіться. Наскільки чому тоді відмовились від участі у МВЦ? Я розумію, що це було рішення главофісу, яке знаходиться в Китаї. Можливо, ви можете поділитися якимось. Вам щось перекинуло, якусь інформацію, а якщо це не вплинуло на виробництво прототипів, навіть які повинні були бути представлені на виставці? Я поняла. Смотрите, по поводу якраз прототипів, здесь влияння прийшло однозначно, тому що ізначально ми безусловно, планували... Uh -huh. Вести настоящий сэмпл, мы uh -huh. планировали делать отдельное мероприятие: Виво в рамках МВЦ, за день до начала выставки, 23 февраля, на котором мы планировали представити наш, все наши технологии, вот воплощенные. Назву не у нас в ефірі. у нас би був перший такий бабах инсайд. Ну, да, це я жартую, вибачте, потом, когда вже стало известно, что есть вирус, есть эта проблема. Uh -huh. Появилась информация о том, что настоящего, настоящих сэмплов не будет, uh -huh. будут только прототипы. Но потом, когда ситуация не улучшалась, она, наоборот, ухудшалась. Встал вопрос не только уже про производство телефона и так далее, а именно про то, что люди, которые находятся в Китае и которые uh -huh. должны были лететь на эту выставку Вопрос безопасности: в том, что, скажем так, те сотрудники, которые там, если uh -huh. они едут напрямую в Барселону, возникает вопрос: Ну, как Зрозуме... а где Я, же... Як, як испанская власть, да. Ну, да, да, цього? то есть, все эти як моменты, что... <свят> все мы знаем, что на данный момент уже все это знают, что инкубационный период э, вируса до двух недель, uh -huh. и поэтому прилететь напрямую з Китаю на міжнародну виставку, ну це було б бы вже неправильно. Uh -huh. Поэтому рассматривали теж в якийсь момент варіант, коли будуть поедут тобто другие, крім Китаю, і будуть задействованы в самой, э, виставці локально там в Барселоні э, наше, от опять же таки европейское представительство. Ні, ну... чекай. <ган> <ган> Чи це, це вже була ІФа, <ган> е ІФа, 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 Берлін, а, іфа, точно. Іфа, да, Берлін я вже не сказати, про що... не, не будете пропускати? Не прогавите, От так. Вдали. я сподіваюся, багато, до речі, э було ну повинно було бути, скажімо так, новинок. Чи, ну, наскільки, скільки, скажімо, ось ваші очікування були, ну, не, не реалізувалися? Вже багато ви хотіли представити? Uh, смотрите, я не хотела бы, наверное, говорить сейчас о том, что они не реализовались, uh -huh. потому что uh, мы планируем в будь-якому випадку їх представити. Я розумію. Я маю на увазі в в, в рамках виставки. Так, так, так. Ми планували показати кілька продуктів. Угу. Е, зараз я не буду говорити названня, щоб Зрозуміло. Зберігати інтригу. Він, він взагалі почав всю цю розмову тільки для того, щоб почути вас хоче якісь цікаві назви, щоб <laughs> потім сім козяряти, що, о, дивіться, ми мене, витягли дуже цікаву інформацію, да, що всі був. нас перепостили. Заврч на нас зіслався. Да, Це да, було такі ви знаєте, там в передачі українській сказали там якісь віво. новий <рес> виходить, які воу добре. Давайте тоді залишимо е, коронавірус, залишимо МВЦ. Це вже в минулому. Давайте сконцентруємося теж на майбутньому. Ви е, нещодавно зайшли на український ринок офіційно, в 2019 році ви таки вийшли і сказали добрий день, ми. Красиві, ми гарні, ми е, хочемо, щоб нас купляли українці. А, і одночасно виходить, е, можемо так сказати, компанія Сестра, оскільки ви знаходитеся в одному холдінгу, холдингу ББК, виходить компанія Опа. По-перше, питання, чому одночасно і ви виходите, ну, наче таке враження, як конкуренти, хоча й під одним дахом, так? І по-друге, чому так пізно? Вже є такі у нас гіганти, які окопалися дуже нормально в українському ринку, як Xiaomi, як Huawei, а, Здається, Meizu, Meizu у нас офіційно вже... там, там важкувато, дуже їм зараз. пішли. Ну, ось два, два таких китайці, які точно у всіх на слуху, і вони вже тут є, і здавати свої позиції не збираєтеся. Ви зайшли з таким агресивним маркетингом, білборди ваші бачили по Києву і по інших містах а, України. Що очікуєте? Багато питань таких многослойних, але. дуже багато питань об'єднали в одно. Uh, смотрите. Uh... Касательно происхождения э, компании и вообще принятия решений на глобальном уровне о выходе на рынок и так далее. Э, основатель компании Vivo действительно является выходцем из BBK, э, но на данный момент какой-то прямой связи, особенно на локальном уровне, ни с какой другой компанией у нас нет. Поэтому э, решение о выходе на украинский рынок... Наша стратегия развития здесь на рынке, в том числе маркетинговая, они никак не коммуницируются, ни с какой другой компанией не обсуждаются. Мы действуем полностью как самостоятельная единица, все решения принимаем сами. Почему так получилось, что выходы совсем рядом, ответить, к сожалению, на этот вопрос не могу. Uh, може це звичайне завпадіння? Случайності случайне, mm -hmm. як було в тому мультику про панду? Ну, в будь-якому випадку ми вийшли раніше. <laughs> ми вийшли в августі. Ага. Ми вже полгода на українському поэтому... ринці. Як почуваєте себе цей півроку взагалі? Ну ось перші півроку тяжко йдуть, чи в принципі ви втягнулися? Ви зрозуміли стратегію, ви зрозуміли, хто на чому стоїть, у кого який сегмент? До речі, який ваш сегмент? На кого ви більше всього? Дивитися в українському ринку. Це, а, е, ну, скажімо так, багаті люди, середній клас, бюджет. Смотрите, компанія Vivo є а-брендом, і при этом у нас є продукт для абсолютно разного потребителя. Діапазон цен на даний момент наших смартфонов на українському ринку від 3 тисяч гривень до 20 тисяч гривень. Поэтому, соответственно, сюда уже в нашу целевую аудиторию попадают очень разные люди. Но глобально мы ориентируемся на то, чтобы подчеркнуть в наших продуктах инновационность, стиль, дизайн. И дальше, то есть это как бы те, те составляющие, которые присутствуют в каждом телефоне. А дальше уже, конечно, от набора технических характеристик и других каких-то моментов формується модельний ряд, і, відповідно, кожен потребитель може знайти те, що йому на даний момент підходить угу. більше всього. Хто конкурент? Ваш, кого ви можете назвати, хто ви, кого ви чітко охарактеризували як "бей їх"? Я можу сказати. А Вообще, ми, э, не хочемо коментувати конкурентів, якби ви Ні, ви не треба Я розтраюю. Не треба, ко, не треба коментувати, это. кого ви вважаєте просто назва компанії. А, ну, вже можна ні. сказати. Попробуй. Так, наші конкуренти це Samsung, Xiaomi, Huawei, Oppo і Honor. Чули, хлопці, А, застарі... <ріст> Переходимо на новини рекламу. Не перемикайтесь. Радіо НВ. Лоненко та Максим Гребенек Мікрочіп На Радіо НВ. Повертаємося до студії Радіо НВ нове завжди і програма Мікрочіп. Сьогодні у нас спеціальний випуск. До нас сьогодні приєдналися представники компанії Віво, а саме національний тренер Євген Вербовий та піар-менеджер Наталія Череповська. І ми продовжуємо обговорювати ну не обговорювати, а говорити про вашу компанію, яка тільки півроку на ринку. І ось останнє від мене маркетингове питання до Наталії – а скільки взагалі хочете риночку відкусити? Взагалі, які плани ось є, які амбіції, може? є? А, ми плануємо, безусловно, розвиватися, рости. Угу. Є у нас видение, як достичь наших цілей. Постараємося, щоб это було прямо совсем в ближайшем будущем. Если говорить о наших целях на данный момент, то это топ-3 за ближайшие два года. Нічого собі. Ну я, я думаю, тут доведеться дійсно таку концепцію вибудовувати, що треба реально боротися. Комусь Бо... на цьому ринку доведеться посунутися з місць. Ну, ви місць? готові, що будуть атвіточки ж, так я так розумію. Готові, <сум> зрозумів. 0667 670 20 57 – Це номер нашого вайберу. Я впевнений, що у слухачів наших є що запитати у компанії Vivo. Я впевнений, що серед вас є. А люди, які користуються смартфонами цієї компанії, так що у вас є превелика нагода задати свої питання, висловити подяку або навіть критику, і це теж будемо озвучувати. І саме на 067 670 2057 у Viber Ви можете це зробити. А тепер Максиме, Максиматерс, я в мене. Також є питання. Я як людина, яка колись робила огляди на телефони. Мене завжди цікавить зараз, мені здається, трошки змінилося вподобання людей. І я вже декілька разів про це наголошував, що телефони зараз живуть довше, ніж один рік, як зазвичай звикли. там, що, як це називається, У кожного товара є, да, є певний цикл життя. І от телефони зараз почали жити довше. Відповідно. Коли я купляю собі апарат, якийсь я не збираюся його за рік міняти, бо за рік на нього тільки впаде ціна, і тільки захочу купити, наприклад, з новинок. Так от питання в наступному: наскільки довго компанія Vivo підтримує програмне забезпечення своїх телефонів? Ну, дивіться, у нас є, як Наталя казала, що у нас є певні лінійки. Ціновому сегменті, тобто від 3 тисяч до 20 тисяч. Можна одразу уточню? Наскільки я знаю, у вас є, здається, три таких великих лінійки, які є в Україні: Y, V і Next так, це так, флагманські так. моделі. Так, так, так. От, от, да, можна тепер далі. Я да, в нашій країні зараз представлено три, три лінійки: Це Y, V та Next серія. Next серія це наш флагман, в якому йде оновлення 2 роки. Тобто дві, мажор, два мажорних оновлення від Android, воно отримає. Тобто, це буде 10-й Android та 11. й Тобто, зараз іде, зараз працюють над створенням 10-го Android, нас, точніше, нашої фірмової оболочки на 10-му Android. Так, о, наскільки у вас кастомізована оболонка, що її так довго от, адаптують до Android 10-го? Е, як ви знаєте, Fantach OS входить в топ-5 всіх е, ПО, які використовуються в смартфонах. Тобто все гарне е, потребує якогось певного часу. Ось, у нас прошивка дуже стабільна. Тобто, якихось нарікань до, щодо до, до цієї прошивки ну, взагалі майже немає серед споживачів і тому подібне. Так, трошки вона е, не така, як звичний Android, але вона більш стабільна і цікавіша. Угу. Mm -hmm. Ось. Цей девайс Next, про який ми спілкувалися, він буде отримувати два роки оновлення. V-серія та Y-серія будуть отримувати одну, е, мажор, одне мажорне оновлення, тобто, як вони кажуть, зараз, ну, блогери з західні mm -hmm. Major. Ось, і будуть ще пачі безпеки. Тобто маленькі оновлення будуть е, протягом одного року. Це коли поясню, це коли е, Android, точніше, Google знаходить якісь uh -huh. уразливості в своїй системі е, протягом там часу, поки ще не випустили новий Android. От вони його просто надсилають виробникам, і ті можуть його ну, адаптувати до, до свого Android, до так, свого ОС. Патч безпеки. Да, безпеки. Чому так мало часу? Е, ну, ми ж знаємо ж приклади, коли там, ну то будемо там за приклад брати Apple, коли вони ведуть. Телефон протягом там п'яти-6 років, наприклад. А, чому два. Це... Я просто намагаюся зрозуміти, з чим пов'язано, не критики ради. Е, Інакша операційна система, інакше бачення зовсім інакше. Тобто просто розвивається саме бренд, угу. і з, з ним просто, ну, скажімо так, старе це старе. Ми там пройшли два роки і е... залишаємо його за бортом. Саме цікаве, що у нас просто є девайси. Середнього цінового діапазону та доступного. Угу. А наші конкуренти, які ви назвали, вони виготовлюють виключно. Ви назвали? Ні-ні, <смір> Ні-ні-ні, <смір> ви сказали. <смір> Ось ну, також це наші так. конкуренти, а вони виготовлюють виключно флагманські девайси. І цінник uh -huh. цих девайсів далеко від наших, наприклад, найдоступнішої моделі. Дуже далеко. Uh -huh. Тобто, в 10 разів, і тому більше він дорожчий. І тому так і виходить. Тобто, цей пристрій, який у нас є, він класний за свої кошти. Uh -huh. Зрозумі. Тобто він отримує один рік оновлення, він отримає, тобто на наступний Android, і безпосередньо в нього буде патчі безпеки, щоб була більш захищена його внутрішня частина цього девайсу. Ну, оце, до речі, цікава штука. Ми в перерві якраз спілкувалися. Я постійно розповідав, що у OnePlus, який, до речі, знову ж таки, Vivo, Oppo, OnePlus є компаніями, да, з. З um, які... однією матір'ю, можна так сказати. Ну, я, так, да, я не знаю, як сказати, щоб не образити холдинг. Чому напевно образи да. от, да, от, і я користуюсь конкласом вже протягом більше ніж два роки, тобто два і три. І я якраз сказав про проміжки передачі, що два роки користувався постійно Казав клас, клас, клас. Нещодавно прийшло останнє оновлення, якби так два і два роки і два місяці вже да, телефону. І ось це оновлення просто вбило все те, що я до цього казав, наскільки він класний, наскільки гарно працює. Бо зараз просто жах. стільки косяків я в житті не бачив. Походу, вони знаєш, цей сиділи, працювали. Потім такий, о, перервано обід! Ну давай так запустимо. І скинули мені оновлення прошивки. Краще б я залишився на попередній версії, не встановлював. Якби я тільки знав, так е, да, е, слухай, е, слухайте. да, вибачте. Ще питання таке. Uh -huh. е, важлива штука при користуванні девайсів, коли вони офіційно продаються в Україні, це сер... е, наявність сервісних центрів. Тобто, якщо я купую, я знаю точно, що я можу у випадку, якщо він зламається, а в мене там якийсь піолет -E дисплей. Наскільки я знаю, у вас саме такі дисплеї в нексі, угу. Да? Uh -huh. Як я можу, можу вирішити цю проблему? Чи є в Україні сервісні центри офіційні? І наскільки їх багато? В яких містах? До речі, це одне з питань нашого слухача Дмитра на Вайбер: саме скільки, точніше, Василя, вибачте, Вас Василь якраз питав, скільки сервісних центрів у Києві і взагалі по Україні? Я зараз вам відповім. А у нас є офіційний сервісний центр, який знаходиться на вулиці Бажовій, адресу чесно, 10 десять. Не буду вам казати, ну, є на, на офіційному, офіційному сайті. сайті так, так, є, ми можемо побачити. Я перепрошую, просто забув адресу. А також у всіх містах у нас є а, точки прийому девайсів, що люди можуть звернутися і вони отрим... заберуть їх девайс на ремонт в Київ. Угу. Найближчим часом у нас планується відкриття сервісних центрів в містах мільйонниках. Поки зараз є точки прийому, а угу. в найближчому майбутньому буде у нас сервісний центр. Це ваші власні будуть чи це локальні колаборація з локальними майстрами? Ні, це колаборація з національною мережею, які угу. роблять, які мають вони отримують від нас сертифікацію. Ага. Тобто, це, що, тобто що вони вміють це аби, зробити, так так ремонтувати наші девайси. Тобто давайте наші дуже специфічні. А, опа, а що, що такого це вже, специфічного? Це, це вже не... Специфічного? Я Но, вам зараз поясню, у да. нас є висувна фронтальна камера. Так, вона ламається? Ні. Во. Я ж про це, ви розумієте, зараз телефони такі стали робити, що ну, два роки в мене стільки раз падав телефон. У моєї дружини ще більше, а у моїх друзів взагалі руки диряві. У них телефони от постійно літають, і ці телефони. Навіть в базовому комусь щохлі легенькому, вони тримають по два роки спокійно. От питання з основною камерою. Mm -hmm. Це ж все ж таки та технологія слайдера, яка була популярна років 10 тому ще до айфона. Наскільки вона е, надійна? Е, дивіться, висувна фронтальна камера має е, таку функцію, як сховатися при вільному падінні. Тобто гіроскоп який спрацьовує, ну датчики, які там спрацьовують всередині девайси, вони просто ховають цю камеру моментально, тому що він. Телефон відчуває, що він падає, угу. то він моментально ховає цю камеру, щоб вона не пошкодилася. О, круто. Це все продумано. До речі, якщо ми зачепили вже сервісні центри, не може не зачепити. Ну, взагалі, як ви збираєтесь продавати? Ви збираєтесь відчиняти свої власні магазини чи підхопити тренд та залишитися в інтернеті, і, в принципі, вам непогано працювати з рітейлами? Ну, більшість так в принципі працюють в Україні, але ми бачимо, що потрохи з'являються брендові магазини там mm -hmm. у різних виробників. На перше, до речі, був LG. Ну на моїй пам'яті в Києві такий брендований магазин електроніки. Я бачив Першим LG. прийшов перший. Пішов Кстати, Тролі. так відповідь на ваше питання: як будете розповсюджуватись? Смотрите, на дане время у нас нету планів по відкриттю собственних магазинів. Uh, у нас есть наши любимые партнеры, с которыми мы работаем. Uh, вот на протяжении... а мы не работаем, так что назвы их называть не будем. <laughs> мы Нет, мы можем, пили. <laughs> безусловно, можем и даже должны их назвать. Это Алло, Цитрус, Розетка, Эльдорадо и Комфи. Там вас можно будет найти. Uh, да, там нас можно искать, тоже можно и нужно. И uh, поэтому на данный момент наши планы, это, скажем так, Завершенствують наші отношения з партнерами, наша представленность в рітелі в офлайн-магазинах, в онлайні і вот в этом направлении двігатися. У мене питання: дивися на вашому сайті ціни на телефони. Всі ціни рівно йдуть, да? і відповідно такі самі ціни йдуть на магазинах ваших партнерів. Але якщо заходимо на сайти, які порівнюють ціни, угу. у нас декілька таких в Україні. Я просто кажу з точки зору люди, людей, які купують апарати, дивлячись по ціні. Mm -hmm. Є така штука, як сірий імпорт. Я думаю, ви також цим знайомі. Mm -hmm. Uh, і Є телефони, які продаються ваші з тими самими назвами, да, які продаються за меншою ціною, ніж те, що у вас офіційно на сайті. Це я так розумію, знов ж таки серий імпорт, неофіційні телефони. Да? Тобто на них гарантія не розповсюджується. Нет. А як ви з ними ви чи зберетесь да, з ними? Як я якось боротися. Це uh, ж в принципі втрата ваших прибутків. Це масова проблема всіх. Да, на самом деле, це не только проблема нашої компанії, це проблема абсолютно. Каждой компании и даже тех, которые находятся на рынке уже очень давно, которые работают с огромным количеством розницы, это все равно проблема, которую искоренить полностью очень сложно. На данный момент мы, то есть, безусловно, мы этим тоже будем заниматься, но сейчас, поскольку мы не можем заниматься всем и сразу, мы планируем, точнее, даже не планируем, а как бы... На данный момент сконцентрированы на э, совершенствовании сотрудничества с нашими партнерами uh -huh. обеспечении их э, полным варіантом нашей продуктовой линейки, которая сша, сейчас доступна в Украине, э, и потом, уже как следующий этап, в наших планах, безусловно, есть. Зайняться цим вопросом. А ви не будете потім відключати телефони наші? Як Samsung нещодавно зробила з а, телевізорами? А, ну, це хорош. дуже гостре питання. Розумієте? Я нещодавно почув Samsung Людей, які купили собі сірі телевізори, так, почали бо їх просто це, відключати 2000 доларів на телевізор. І вони беруть тобі. Вісімка за 8K. Да, 8K за 8К. І тобі відключають телефон. А телефон це взагалі жити без Ладно, ще без телевізору я можу прожити. Я згідний з да. Без телевізора я навіть краще жити без нього. Але як жити без телефону? Ви відключіть у мене телефон. Я колись пішов кудись без телефону, просто вийшов. А, собаку вигулював. І ти зрозумів, я, не можу що життя, життя нема. я не можу нічого купити. Я не можу нічого купити. Ним куплю, купляю все. Да, до речі, якщо ви не проти, я доповню, що е, сірий товар, який є е, на нашому ринку, точніше, нашого бренду, да, в нього відсутня функція оплати безконтактно. Отак от вам, отримайте. Ну, ви ж розумієте, що це зразу З... так, і серед слухачів, так попу. зекономили 200 гривень, отримайте. Плюс ще... ну, збирайтесь, збирайтесь. Що? NFC-шку. У нас NFC всі є. Ага, у нас це. в наших девайсах є не всі. У нас є офіційне ПО на наших девайсах, яке підтримує нашу мову без сторонніх китайських сервісів з офіційною програмним забезпеченням, офіційним, яке е, дозволяє користувачу повністю оплачувати це, все. Чому я так ну, взагалі відреагував? Оскільки. Е... Дуже багато китайських брендів не бажають чомусь вбудовувати. Не всі. Ми повернемося до mm -hmm. цієї теми після новин та реклами. Не перемикайте. Це програма Мікрочіп. Щоп'ятниці. Тимур Сілоненко та Максим Гребенек. Мікрочіп. На радіо МВ. Повертаємося до студії Радіо НВ нове завжди Туркілонко Максим Грибенек, програма Мікрочіп, і сьогодні у нас гості, а саме національний тренер та піар-менеджер компанії Віво в Україні Євген Вербовий та Наталія Череповицька. А тут, до речі, питають наші слухачі Насипали. саме так Дмитро на вайбері і Валерій К на нашому Ютуб-каналі. Спитають: а якими телефонами ви користуєтесь? Бо Його... є, і, і, скажімо так, iPhone є... iPhone, я <с <с Ні, ну Можна побачити на нашій трансляції. Виїваємо, можна чи? побачити, звичайно. Vivo я Next. користуюся Vivo uh, V18, uh -huh. я користуюся Vivo Nex. Uh -huh. Це корпоративна етика, скажіть, це принудительно добровольна, чи uh, все-таки це поклик душі? Це круті телефони. Тобто, це реально круті девайси, якими хочеться користуватися. Просто коли uh, перший раз я взяв в руку Nex. Я зрозумів, що це щось зовсім інакше, не таке, як всі роблять. Тобто, він дуже, дуже статусний. Uh -huh. В нього є поєднання і скло, і металу, і всіх нових технологій, все в одному. Ну будемо вірити вам на слово. До речі, ось якраз чому на слово? Бо Валентин, наш слухач, питає: а чим чому він, як консюмер, так, повинен вибрати саме віво? А, тобто є на ринку, ми бачимо представлено, тим паче в тому ціновому діапазоні, про який ви говорили, представлено дуже багато гарних рішень. Самсунги, ми бачимо Huawei, а, ті ж самі LG трішечки притупилися зараз, але тим не менш на ринку ще присутні. А, чому повинен іти людина в магазини купляти Vivo? Дивіться, тому що в нас є ряд таких технологій, які реально допомагають жити краще. Такі, як, наприклад, реверсивна зарядка. Ми можемо заряджати девайси, різні, такі як навушники, за допомогою нашого смартфону. Плюс у нас є такі класні фічі, якби вони внутрішні. Тобто, це саме про оболочку. Тобто, дуже класно використовувати одною рукою запис відео, це вже доступна е, відео екрану, маю на увазі. Угу. Тобто, плюс ще Miracast у нас є технологія передавання зображень телефону на е, телевізор, навіть в самому доступному телефоні. А на які апарати можна передавати відео зображення? На телевізори. На телевізори по е Google. Як же у них технологія Chromecast, називається? Типу, yeah. Chromecast. Типу Chromecast, але вони тобто, Wi-Fi. Так. Тобто ви використовуєте Wi-Fi в цьому так. плані? Wi-Fi має підключений бути телефон і телевізор до одного Wi-Fi, до одної мережі, і просто можете транслювати з, з телефону все на телевізор. Окей, а що з приводу швидкої зарядки? Я десь читав про вашу технологію швидкої зарядки, де 120-ваттна зарядка, яка дозволяє зарядити 4500 мА батарею за 13 хвилин. Так, і тут навіть у нас у людей, які досить лояльні до своїх гостів і взагалі їх люблять і поважають, але тут навіть у нас є питання. Я що... не йняв віри, це коли можливо, прочитав взагалі? це. Я, я... я просто не йняв віри. Це mm, вона є. Так, у нас є швидка зарядка. Я вам розкажу про наші девайси, які зараз є в нашій країні. Uh -huh. Так, у нас є швидка зарядка з моделі Y17 uh -huh. і вище по Nex. Там є швидка зарядка. 18 Вт вже блок, де в комплекті. В Нексі 22,5 Вт. Тобто він за годину 4,5 майже заряджає, майже uh -huh. за годину, трошки більше години, uh -huh. якщо так бути точно, година 10 хвилин. А ось цей монстр 120 Вт, на кого він на який керівників. Але питання, до речі, заряджає він тільки з фірмовим дротом і фірмовим блочком? Тобто, якщо я візьму, наприклад, 60 Вт, в мене є зарядка до MacBook Type-C. Наскільки я знаю, у вас Type-C, так, в Так. Чи зможе його зарядити так само швидко? Зможете зарядити, якщо там є певні вольтажність, можна так сказати. А дуже саме цікаве, що. Ми не рекомендуємо цим займатися, тому що це призведе до якоїсь поломки. Тобто, використовуйте, будь ласка, всі оригінальні е, зарядні пристрої для того, щоб ви могли заряджати свої От В чому проблема? У мене є вдома зарядна станція. Я приїжджаю до офісу, хочу там зарядитись. Мені з собою таскати одну і ту саму зарядку, а ще й в машині іноді. Як ну, ладно, В Європейському Союзі тобі пропонує це зробити. Ми ну, теж ми з тобою? Так, ми якраз обговорювали, що питання в тому, що забагато зарядних. Ну, це вже, знаєте, це питання <говорювач> більше до екології, напевно. Але загалом питання в тому, що занадто багато у нас різних, по-перше, роз'ємів, наскільки я знаю, в бюджетних версіях <говорю> у вас стоять ще досі мікро USB. <говорю> <говорю> Чи не вигідніше вже поставити один Type-C Type на всі-всі апарати, та. і все? Я і... зараз вам відповім на це питання. Е в країнах Азії немає. У... Ну, Потреби, аби міняти якісь порти. Головне, щоб він працював. Тобто, всі звикли до мікро-USB, Ми на мікро-USB маємо швидку зарядку, тобто 18 ватт і він виконує свою функцію. Більшість виробників, які використовують порт нового покоління, вони, вони просто його поставили. Тобто, якихось функціональної, якоїсь функціональної частини він не виконує, тобто не швидкої зарядки, не швидкого передавання даних з комп'ютера, чи як носії і тому подібне. У нас мікро USB підтримує функцію OTG. тобто ми можемо, Я вставляв на своїх тренінгах 500 ГБ хард на y 91 c і він його викручував, тобто ну, mm, він починав працювати, потужності. Так, бо да, да. вистачало потужності. Тобто цей девайс вартує 3000 гривень. ось, тобто, А Y-17 модель, яка у нас була, зараз трошки є в магазинах, зараз на зміну їй прийшла Y-19 модель. Яка зараз представлена в усьому роздрібі по дуже приємній ціні. Ось, там є також мікро-USB, але в нього є функція реверсивної зарядки. Тобто, я вже повторюю, сказав, що у вас розрядилися навушники, у вас сів смарт-годинник, так, ви можете зарядити за допомогою вашого телефону. Бо там батарея на 5000. І повірте, ви можете його посадити за один день, але вам досить одної зарядки не потрібно по три, по чотири зарядки носити з собою кожен раз. Олексій Ігорович пише: А от зараз їду в магазин покупати Samsung S9. Адговоріте мене і скажіть, <laughs> що я маю купити Vivo. Преимущество. Переваги? Так. Можете роздивитися Next. Vivo Next. Ну, диреччись, Должь... який магазин їде Олексій Ігорович? Головне, щоб вони стояли там поряд. а Добре, Галинок Мирон пише. А, які розбіжності функції ваших виробів, і, наприклад, айфонів, вироблених у Японії? Айфони, вибачте, вироблений в Китаї а, Мироне Ростиславовичу. Якщо ви пишете, і друге у нього питання йде: із яких держав у ваші пристрої вантажиться програмне забезпечення соціальних мереж? А я думаю, що мається на увазі чи нема сторонніх? Так чи немає нема, перше, сторонніх угу. у вас? оце це теж у мене було угу. питання, чи не вантажити Малвер у свої телефони? Ні. Взагалі, тобто, взагалі немає. від компанії немає жодного е, додатку? Е, від компанії є особисті, особисті додатки, тобто, uh -huh. власне, Vivo. Тобто, uh -huh. я заходжу. Скільки їх приблизно? Ну, штук. Ну, один-два. Тобто, ага. нас… Небагато. Ні, у нас є Vivo додаток, який є uh -huh. в телефоні. Ми можемо активувати електронний гарантійний талон в ньому. Так. Тобто, якщо я купив девайс, я можу активувати гарантійний талон, я можу прийти в сервісний центр, якщо в мене навіть загубився талон. Ну, тобто, чек про оплату. У тобто, mm -hmm. мене є вибачте, не чек, а гарантійний телефон у мене є чек уже активований в телефоні. Ну, головне, щоб дисплей не був розбитий, бо його ніхто не считав. Е, Його можуть ждати, тобто, приєднати телефон, тобто, це як варіант, альтернатива без ці бумаги. Це, це, по суті, вони розповіли щойно про дію, але в телефоні. Ну, Додаток дія, держава в смартфоні, так? Але е, з, мож з можливістю, щоб в тебе не тільки права були і техпаспорт, а ще й гарантійний талон на твій же телефон. речі, про гарантійний талон. Борис Троян пише з Одеси. Я впервые в жизни воспользовался электронной гарантией и именно в телефоне Viva. Без коробки и чека вернуть телефон по гарантии. Надолго будет такой сервис? Или это первые шаги на рынке, а дальше как все остальное? Я, я так розумію, що а, просто людина, скажімо так, давно відправила свій телефон на ремонт? Що скажете? Це поки що це електронна гарантія? Це те, що верифікують мій телефон, чи піратський він чи ні, і я можу відправити у Китай його на Щоб... я так поняла, що питання вопрос був про другое немножко, про те, наскільки ми збираємося mm -hmm. продовжувати підтримувати можливість... Отступа да, к електронної гарантії. Не о том що ми довго маркетолог... ремонтуємо. Я маркетолог, не можу це зробити. Він хоче тобто, sao... обов'язково no. зробити з таких підворотних відповідь знаєте, на питання. питання. Дуже просте питання. Да. Uh, Як довго будете відправляти до Китаю телефони ремонтувати? А ми не ремонтуємо їх в Китаї. Ми тут ремонтуємо, у нас всі комплектуючі, є в наявності в Україні, і ми ремонтуємо у нас? Поки, Бор... Бориса, якщо ще слухаєте, то трішечки розгорніть своє питання, щоб ми зрозуміли правильно, чи Либо. правильно ми зрозуміли питання. Хіба ж це вопрос: тоді є можливість електронної гарантії на других моделях? Так, у нас, якщо я правильно зрозумів Наталю, у нас є гарантійний електронний гарантійний талон на всіх моделях Vivo, які продаються в нашій країні. Угу. Тобто uh -huh. у нас немає якихось китайських сервісів. Я ж щодо того питання, коли сірий товар, як ви казали. Uh -huh. Там дуже багато китайських сервісів, типу Weibo, і, і дуже так далі багато. Відчата, і так далі, ні, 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 ні відчати можна окремо встановити, а там ще замість того відчату, да, є дуже багато китайських сервісів, які тобі завжди пушать якісь повідомлення, пуш-повідомлення і на китайській мові. Угу. Тобто, це визиває дискомфорт трошки. Е, я от наприкінці хотів би поставити таке питання. Мене завжди цікавить зараз е, ринок смартфонів як такий, він. Не так, що прям дуже багато змін в ньому, і ми з вами говорили про те, що там єдине, що турбує людей зараз, це батарейка, що була краща, да, і напевно камери. Все інше зараз однакове, Рік за роком, рік за роком, рік за роком, нема сенсу кожен рік там випускати. Це моя точка зору. Виробники смартфонів по своєму будуть робити. Питання наступне: чи є у вас щось окрім смартфонів? Чи дивитесь ви на ринок wearable devices, тобто гаджети, що носяться на собі? Uh, uh, навушники бездротові, uh, може, розумні uh, колонки, до речі, uh. якусь алексу свою. Так, забабахать. Uh, дивіться, у нас uh, є бездротові tws навушники Вони представлені в багатьох країнах. Зараз намагаємося це отримати в нашій країні. О, це спойлер. Так, Дорого uh, будуть у нас коштувати. Uh, uh, ми цю інформацію вам сказати, на жаль, не можемо. Чекайте новини. І, і ми чекаємо їх, звичайно, по адресі на Хімово 12. Да, як, да. Їх, Одну як... Пару ми послухаємо. як і гаджети всіх інших, кого ми сьогодні назвали, ми чекаємо вас саме тут. що ще? А, час покаже. Ми вам все покажемо, все мало, мало відбутися на МВС, розумієте? В... Ні, Розумієш, я ж люди Ідіей написали. Там, там треба буде продавати. Надо було Ми 45 хвилин розкручували, вони так і не сказали про годинки. Годинник буде, я хочу змінити свій годинник. Скажіть, що у вас буде, я піду завтра куплю у вас його. Годин, нас з тобою знову звинуватять у рекламі, як це було спортманець. А до речі, один з наших слухачів Михайло Михайло Львова, питає, які, які комплектуючі у вас компанії де. Тобто я маю на увазі процесори, яко, <праців> яко, якою компанією ви використовуєте, операційну систему, екрани, чи у вас вони свої, чи ви у когось купляєте, <праців> і ну, взагалі по внутрішніх. Ну, дивіться, камери. щодо, Ось щодо процесорів, особливо. я можу сказати: ми використовуємо три види процесорів: це від компанії Mediatek, Qualcomm та Exynos від Samsung. У угу. нас є одна модель з Exynos 980, це Vivo X30 Pro. Тобто, але він представлений виключно на ринку Китаю. Ого, то добре. Щодо у нашому на нашому ринку, ми використовуємо процесори від Mediatek та від Qualcomm. Mediatek в середньому сегменті, а Qualcomm вже в вище середньому та флагманському сегменті. Тобто, зараз, на мій погляд, медіатек більш цікавіший в доступному сегменті, ніж усі інші виробники. Тобто пропонують дуже класні характеристики, новий техпроцес і дуже помірну ціну, і без якогось дискомфорту. Ви розумієте, просто комплектуючі, вони не так важливі, як ПО. Тобто, якщо ПО буде неправильно працювати, навіть саме потужний процесор не може це витягнути. Тобто, все, більшість е, всіх функцій телефону це ПО. Так, да, як Покофон і MIUI. Да, до речі. Вони можуть здаці... на мене зараз образитись, але от, от реально. Сайомі, які на чистому андроїді, це не той сайомі, що з їх MIUI. Це, це правда. але ти знаєш, що фанати взагалі MIUI є такі, як секта майже Це вимикай, яблівське. вимикай вайб. Вони зараз Зараз посипиться. так посипляться до нас, що мій це mm. найкрутіша е, операційна система в світі. Ага. Ага. Якщо почекати рік, тоді нормально буде все. Е, дивіться, час швидко дуже Вичипався. сплинув взагалі. У нас залишилося напевно 20 секунд до кінця ефіру. Uh, питання, напевно, ще таке. Uh, Та треба підсумки вже підбивати. Підбивати підсумки? Да, ну, взагалі, що конкуренція це добре? Конкуренція, конкуренція це добро. добре. Добре, що, що ви по помітили український ринок. Останнє те, що питають е... слухачі, оскільки ви знаходитеся в одному холдингу, то може ви призят відкрити завісу. OnePlus вийдуть на український ринок. Є отакі плани у OnePlus? Таку інформацію ми не можемо вам дати, тому що не володіємо ми нею. У нас є власний бренд, у нас є власне бачення, uh -huh. і ми його притримуємо. Зрозумів, така конкуренція всередині конк самої компанії. Дякую вам велике. Національний Дякуємо. тренер та піар менеджер компанії Віво Євген Вербовий та Наталія Череповицька були сьогодні гостями програми «Мікрочіп». Тимур Мурфілоко Максим Гребенек до наступної п'ятниці. Бувайте. Дякуємо. Радіо НВ